дошли на інструкції з охорони праці, ви знаєте, що це таке, значить, розроблені інструкції в нашій компанії. Ми спрямовують інструкції до ведення і кінці. Вони вас повинні ознайомити з інструкціями. Ви повинні розписатися на інструкціях. Вона повинна бути вивішена на робочому місці. Одіть якась минуточка лишня, прочитати, наповнити собі. Тому що, ще раз говорю, охорона праці, вона направлена на зберегання, що саме головне в нас є, це наше життя. Значить, розділи інструкції, там є медична допомога, оказання медичної допомоги, доброчесної медичної допомоги, це дозволення приїде лікар. Ну, там можна багато дуже, знаєте, які бувають травми, видихи, струни, пінозне, кровотечі, знаєте, да, що треба наложити жгут, нема жгута, значить, вони можуть підручити. Обов'язково піде та жгут, що ви знайдете, жгут положити в записку, тому що більше ніж час півтора, жгут не може бути. Жгут не може бути накладений, тому що якщо півтора часа більше, то там буде рівня. Так що якщо що ми встановили, що треба розкладити цей жгут, і опять на накладці, і опять на встать знову там. Це дуже важливо, тому що дуже багато вас всіх вас учить, є дуже багато є таких случаїв. Ага, наложили, саме головне наложити і додумати. Ну, тоді, як не одна біда, так буде. Так що треба про це зробити. Знаєте, як освободити от електричну струну, так? Якщо є, можна виключити, якщо є рубільник, виключити рубільник. Якщо нема рубільника, значить, потерпіло не доведе розходи, за сухою упавшою сухою. Немає бабу одежу, ні в коїм разі не брати за руки, це її частки тіла, тому що все має свою передаватися. Ви знаєте, що таке шагова напруга, як видите, да? Що таке шагова напруга, ви знаєте, да? Теж висходиться, ні в коїм случаї не робить шари, так нога в руку. А це лише сиді, назад ще припадає голода. Якщо не дай Бог буде розказуватися, знаєте, це вислід, це все повідомити майстра, повідомити вибрати скору, ну і по можливості показати до медичну допомогу, подивитися, в якому стані, що потерпіли, чи зможете ви, ну і вислідки, особливо повідомити майстра, керівництво, все на цьому. Ну, це вкрайці можна було довго розказувати, тому що довго було. Опитний дуже був, до першого праці, як вірш, за річ, за товариш опитний, за грамотний, не знаю, вчив він вас, не вчив, але то, що він, от на полі на всіх, він дуже вирішив. Так, питання є? Немає, так? Значить, Леонід Петрович, зараз вам про пожежну безпеку розкажу, що там розпишемося по очереді, я буду визивати і тоді розходу. Так, що касається ще одне, що от пекло в ньому, це не забезпечення спочатку, так? Абсолютно, так? Ну, нове керівництво мені нравиться в житанні охорони праці. От вони тільки прийшли, ми на аварійку якось закупали, у нас не було перебивів між термінами змосту спецсудів. І вони тільки прийшли, я до них підійшла, говорю, в нас от зимова одежа вийшла термін. Хоча, що там скривається? За 3 років куртка ця купається, вона може вистужити. Не всіх, правда? Ну, більшинство, так. Ну, і вони зразу питання має виписати, ми виписали. Так що я дивлюся, що вони до охорони праці відносяться позитивно. Ну, мені пішла, ви знаєте, коли створюється нова компанія, там, де інтеграційний фонд не дуже маленький, на все зразу душі не хватить. Прийде, чуть-чуть потихне. А там, я думаю, ми все нормально. Так всі знаємо. Якщо є такі питання, знаєте, на Сибіренка, служебний кабінет, пожалуйста. Так, я фамилия моя. А Мартин Леонид Петрович, провідний фахівець з питань надзвичайних ситуацій. В общем, що хотів тут з вами про що поговорити, це про надзвичайні.
ситуация зараз выражается уже актуально. Есть у нас такая кодекс законів, так сказать, кодекс цивільного захисту, по якій ми, так сказать, працюємо, і який мало того, що ми говоримо, все-таки ми інструктуємо, ці журнали заводи і так далі, пожежі пілі не менше. Тільки за цей рік, ще в року, 5 трупів на пожежі пілі. Буквально, 2 неділі назад, біля кінотеатра «Київська Русь», там горіли саме будинок, квартира, вигоріла і погибли. Буквально на прошлой неделе у нас Камаренко 14 року 8 вигоріла ту же саме квартира. Мало того, що пожежі лишають життя людей, вони ще наносять великий матеріальний збиток. Людина всю життя купила щось, що саме, і за буквально декілька хвилин це все вигоріло і що там потенціалося. Тому, говорю, ми проводимо з вами ці інструктажі, тому ми, говорю, ще раз напоминаємо вам елементарні правила пожежної безпеки. В чому вони заключаються? Це перш за все, ніхто, говорю, з вас, тобто за вас, на ці випадки, говорю, життя, говорю, не застрахується. І звісно, кожна людина повинна дивитися, говорю, за своєю поведінкою. Чи то хто курить, кинув там бичок не туди. Цей бичок може лишити людину життя і нанести великі потреби стиски. Це прекрасно відбувається. Далі, електропроводка. Ходите, дивитесь, десь щось підгоріло, десь щось то саме там. Запах не такий горілий, теж саме. Звертайте на це увагу. Тому що особливо електропроводка зараз.